Печерський районний суд Києва дозволив заочне розслідування щодо екс-президента утікача Віктора Януковича. Йдеться про кримінальне провадження за фактами умисних вбивств у лютому 2014 року на майдані, оскільки Янукович переховується від слідства на території держави агресора Російської Федерації, таке рішення суду надає право на проведення досудового розслідування без нього. Саме про це клопотало Державне бюро розслідувань. За даними слідства, колишній голова держави, бажаючи припинити масові акції протесту, які ставили під загрозу його перебування при владі, використовуючи наявні повноваження президента України, діючи у складі організованої групи спільно з колишнім головою СБУ та міністром внутрішніх справ, не пізніше 18 лютого 2014 року, організував застосування працівниками правоохоронних органів без відповідних підстав із порушенням Норм чинного законодавства спеціальних засобів військової техніки, вогнепальної зброї для силової протидії та розгону демонстрантів, такі дії призвели до масових жертв серед мітингувальників в центральній частині Києва з 18 по 20 лютого 2014 року, в тому числі до противоправного заподіяння смерті 62 особам. У травні цього року Росія відмовила Україні в екстрадиції Віктора Януковича. Генпрокуратура наразі готує повторний запит. Оболонський районний суд Києва заочно засудив експрезидента України Віктора Януковича до 13 років позбавлення волі за державну зраду і сприяння уведенні агресивної війни проти України з боку Російської Федерації.